Hallo alle zusammen, вітання. Напишіть мені, будь ласка, в чатику плюсик, хто вже знає щось про мене, або мінус, якщо ви нічого не чули про мене, і мені треба коротко представитися, якщо є в цьому потреба. Якщо ви знаєте, поїхали далі, і ми на цьому не затримуємося. Так, я чекаю ваших відповідей у чаті безпосередньо. Все-таки є мінуси. Я думала, що не буде мінусів, так? Але окей. Такс. Мінус-мінус, плюс-плюс-мінус. Окей, плюс. Є і плюси, і мінуси. А мене добре чути, так? Окей, давайте я коротко про себе розкажу, хто я є. Мене звати Галина Гаврилюк. Я вчитель, який навчає німецької мови для життя, практично, просто і з виходом не тільки на говоріння німецькою мовою, але й для екзаменів, якщо це в такому випадку є потреба. Отже, дивіться, якщо так коротко про мій життєвий шлях, то 18 років за плечима викладання, 13 з яких я викладала в школі з поглибленим вивченням німецької мови. 2,5 у мене була моя німецька приватна школа в Івано-Франківську ще до війни, яку я, на жаль, змушена була закрити в зв'язку з переїздом. Ну і там працювала вже вчителем в двох школах і перекладачем. Паралельно я також працювала викладачем в університеті, викладала на курсах іноземних мов. Це один я здобула ще, якщо не помиляюся, в 2008 році, 2011 року, якщо я не помиляюся, ми почали їздити з дітками активно, мало не кожного року. Коли я готувала їх до екзаменів, і ми їздили в Мюнхен, є така Альтельспрахеншуле, і вони здавали там іспити. Тобто це було як шпрахрайзен, так? Ще відтоді це все якби почалося, я це дуже любила, щоб наші всі практичні навики мали якусь ціль, якесь спрямування, якось мотивувати людей, для чого їм треба ці знання і так далі. Ось, і я також у 2000... Можете подивитися в моє резюме. Зараз боюся помилитися, здається, у 2011 році стала лауреатом премії «Вчитель року» в Україні, номінація «Німецька мова і література». Ну і в Мюнхені я приїхала і здала С2. Просто для себе, мене ніхто не просив, я просто хотіла перевірити, наскільки в мене добрий рівень. Ось, тепер коротко ви знаєте вже про мене, так? Тепер я перейду до теми нашого заявленого вебінару. Отже, перше, давайте про міфи. Їх буде кілька. Найбільш розповсюджені я зараз вам розкажу. І звідки, власне кажучи, беруться потім такі маркетингові реклами, всякі ходи, на які ловляться багато-багато наших учнів. Мені якраз пишуть, скиньте посилання. Окей. Треба скопіювати, вставити. Ок, ок, от. Добре, швиденько зробили. Отже, дивіться, перший міф, який нам говорять, що тільки діти можуть вивчити німецьку мову, дорослі ні, ніколи. Те, що вони будуть трошки довше вчити, це факт. А давайте, звідки воно все береться? Маленька дитина, вона ще і сама по собі мало знає, і їй треба тільки перекласти на іншу мову те, що вона ось так трошки знає. А ми вже з вами знаємо дуже багато. Відповідно, нам оце все дуже багато треба транслювати іншою мовою. Тобто, те, що не можна вивчити мову дорослим, це нонсенс. Я вам навіть скажу більше. Я мову вивчала вже в дорослому віці. Тобто, коли мені було, зараз я вам скажу, коли я закінчила 9 клас, це було, як сказати, бажання мого покійного батька, щоб я спробувала себе у іноземних мовах. Німецька мова в нас на той час дуже була на поганому рівні, і
І до 9 класу я вміла читати, і тут так читала: der, Vater. Поняли, так? Так, як приблизно читає половина українців у нас зараз, так? Я прийшла до викладачки, до дуже хорошої викладачки. Тут ще важливо попасти до доброго вчителя, яка мене за 10 і 11 клас вивела на рівень спеціалізованої школи. Тобто я закінчувала 11 клас таким хорошим рівнем B2, навіть з початком C1, за 2 роки. І я тоді зрозуміла, що це так, це можливо, чому б ні? Далі, другий міф, кажуть, у мене немає здібностей до мови, та, якісь таланти мають бути і так далі. Дивіться, ваш талант і ваші здібності, так, вони є різні, але запам'ятайте собі, що мова вчиться, особливо на розмовному рівні, через повторення в голос. Я зараз буду вам про техніки ще говорити детальніше, так? Багато хто, знаєте, як вчить мову? Прочитали текст, виконали завдання до тексту. Послухали текст, виконали завдання до нього, так? Написали там якісь вправи. І якщо у вас буде ще якесь одне запитання до того всього, що ви вчили, і ви зможете дати відповідь на це запитання, то це просто буде суперово, так? І це вважається, що тема засвоєна. А як вона засвоєна? Вона не засвоєна, розумієте? А що потрібно робити? Тобто тут не йде мова про здібності, тут мова йде про кількість повторень, про вихід на той рівень. Я мушу декого попросити виключити мікрофончики, бо то зразу чути шепіт такі трошечки, так? Окей, добре. Все зараз згодом, так, розкажу. Наступне. Найкращі вчителі – це носії мови. А тепер дивіться. Якщо ми говоримо про рівні А1, А2 і Б1, то я не погоджуся тут, тому що я з досвіду, я викладала також на інтеграційних курсах, і я з досвіду бачила, що людям важко, особливо на А1, А2 і Б1, коли їм 10 разів сказали по-німецьки вже ніби по-різному, і все одно вони не почули, вони не зрозуміли цього, тому що, можливо, я не виключаю такого варіанту, що вони і рідною мовою цього не розуміють. Їм треба спочатку розкласти по поличках. Тому в нас на курсах А1, А2, Б1 двомовно ведеться в пояснення, але, звісно, потім на розмовних клубах зразу ж з першого тижня все на німецькій мові. Можете подивитися в записі клубу, як з першого тижня вже люди починають говорити. Наступний міф, а звісно, далі Б2 – це один безумовно. Або це носій мови, або вчитель, в якого мінімум це один такий впевнений, або навіть це два. Розумієте? Тобто це такі вже рівні, яких треба вчити, і маючи і педагогічну освіту, і дуже класний такий бекграунд лексики. Тому що тут ми якраз наповнюємося всякими синонімами, антонімами, фразеологізмами, зворотами і так далі, тому подібне. Якщо у нас немає вчителя, який може це все сам, то він вас і не навчить. І більше я вам скажу, дуже багато шкіл послуговуються послугами таких вчителів, які можуть це, так? Тобто я від кількох шкіл навіть отримувала такі пропозиції, напишіть нам, будь ласка, курс, ми вам заплатимо за це гроші, знаючи мене. Але, ну, наскільки мені відомо, що люди, які ведуть ці школи і позиціонують себе як директор чи керівник цієї школи, вони самі заледве говорять на B1 рівні. Але, ну, реклама у них там є достатньо широка. Далі, говорять, що тільки в німецькомовному середовищі можна вивчити німецьку мову. Мені цікаво, скільки вас тут, які зараз проживають у Німеччині, і чи є тут ті, які живуть в Україні? Якщо є хоча б хтось один, поставте плюсик. Хто живе в Україні на даний момент? Чи ви зараз всі проживаєте у Німеччині? Якщо хоча б хтось живе в Україні, всі в Німеччині, напевно, швидше за все, так, оскільки немає ніяких реакцій. Дивіться, насправді, чому легше вивчати німецьку? Тому що у вас там виходу немає, і ви розумієте, що це не те, що бажання і мотивація, це необхідність життя.
А в Україні, звісно, можна вивчати, створюючи штучне середовище мовне, і його я створювала особисто, коли вивчала теж мову. І вивчення мови може бути і в середовищі, і без нього. Я маю на увазі без природнього, без натурального, тобто у штучному. Як ви можете його створювати через прослуховування відео? Я, наприклад, підписана на дуже багатьох блогерів, тематика яких мені подобається. І я слухаю щодня, навіть маючи це два, їхні розмовні всякі штуки, так? І я кожен день стараюся проговорювати, щось почула нове, повторила, і ніколи не... А, Ксюша, ми вас мусимо... Так, відключити звук. Окей. Добренько, далі. Дивіться, щодо форматів навчання. Одні говорять, тільки індивідуально треба вчити. Інші говорять, та ні, в групі ніби окей, та можна і в групі навчитися. А тепер давайте або онлайн, або офлайн. А тепер давайте розберемося. Взагалі, що таке урок? Урок – це коли ви отримуєте пояснення від вчителя. Це є для розуміння того, що ви будете далі робити. Далі вам дають матеріали для затреновування. Тобто, якщо ви на уроці, немає значення, чи ви робите це онлайн в групі, чи ви це робите індивідуально з вчителем, чи ви робите це самостійно, ви це мусите проробити, так? Тобто ви мусите щось зробити і на аудіювання, і на читання, і на письмо, і на говоріння. Як ви думаєте, навіть за 1,5 години оце все, що я вам назвала, проробити нереально? А в курсі, наприклад, як ми це робимо, ви отримуєте від мене повністю, ну десь від, іноді бувають уроки від 45 хвилин аж до 1,5 години, пояснення, пакет матеріалів для затреновування, кожен день зворотній зв'язок, тобто ви тільки завдання будете робити від 1,5 години і більше. І далі ви будете пропрацьовувати це на всіх рівнях. Тобто ви будете писати, вас будуть направляти, будуть казати, отут помилка, оце треба виправити. Ви будете говорити, вам займаються тим, що кажуть, отут інтонація не така, а тут вимова цього слова неправильна, а тут треба ось так зробити. Так? Тобто є дуже багато практик на говоріння, і їх треба не лінуватися робити. Тому що говоріння може бути тільки у випадку, якщо ви тренуєтеся говорити. Так, це необхідний момент в нашому житті. А тепер давайте так. Є такі дослідження існують, що німецьку мову на базовому рівні, увага, базовий рівень це А1, Б1, потрібно в середньому, тобто це не найбільше чи не найменше, та 480 годин. Тобто, давайте поділимо 480, ніби що ми 10 годин будемо в тиждень працювати над мовою. Це вийде скільки? 48 тижнів, так? Тобто, це якраз 16 тижнів, 16 тижнів і 16 тижнів. Саме так побудований також наш курс, що ви працюєте приблизно 2 години в середньому в день, і ви виходите на той результат, який ви хочете. Все будується з самого початку на говорінні, на шаблонах, там, де ви в різних ситуаціях, немає значення, чи це школа, чи це садочок, чи це банк, чи це страхова, чи це магазин, чи будь-яка установа, ви маєте знати типові ситуації, вміти їх зразу говорити, не думати, як це буде по-німецьки і перекладати собі, а вже знати і бачити, і слухати такі подібні діалоги щодня. І дивитися, наприклад, а, окей, добре, я сьогодні вивчаю, наприклад, тему в лікаря. Мені треба знати частини тіла, мені треба знати, які є захворювання типові, мені треба знати, які там хронічні. Я маю вміти розказати про себе, чим я хворів, хворіла. І це має бути ось так зроблено, так? Тобто я маю це все проговорювати з ким? Звісно, що це можна в курсі робити з напарником. Є такі люди, які хочуть говорити також, як і ви. Є такі, які кажуть, ні, я працюю, в мене немає часу, я буду сам з собою тренувати. Є і такі варіанти, так? І це все і так нормально. Я, наприклад, ніколи не мала ніякого напарника, я завжди тренувалася сама з собою. Тобто, я навіть іноді йду, це може видатися дивно, так? Гуляю з собачкою, але я можу собі щось розказувати там по-німецьки, так? І це нормально, бо ви проговорюєте, ви промотуєте не в голові,
А хоча би пошепки, у вас має артикуляційно все це вже виходити, так? Бо інакше воно не піде. І давайте скажемо ще один міф, де кажуть, що спочатку треба вивчити всю теорію, а потім вже переходити до практики. Ні, ні і ще раз ні. І я бачу, я знаю дуже багато шкіл, які надають суперсучасні платформи, де ви і кросвордики робите, і зводите там слово як воно звучить, і слово з написом, так? Це непогано, але я вам скажу по правді, що воно вам дуже мало дасть, тому що слова запам'ятовуються виключно в контексті і через говоріння. Тобто, у вас мають бути з ними слова, і вчити окремо теорію і практику це нонсенс, так? Тепер ще наступне. Щоб я не забула, хотіла дуже ось про це нагадати. З голови, от якраз думала, щоб не забути, і воно, ну, зараз по ходу згадаю, так? Без домашніх завдань можна вивчити мову. Можна, як ви думаєте? Є тут такі, що впевнені, що можна 15-20 хвилин в день позаймався і все, і ви супер-пупер знаєте мову. Не можна. Не можна, і це ще раз підтверджує те, що я трошки забіжу, оці маркетингові ходи, реклами, де пишуть, ви будете по методиці супер займатися по якихось нових винаходах, де ви за місяць будете вже вільно говорити. Там українка з німецьким корінням чи німка з українським корінням придумала і живе в Мюнхені, і придумала там таку програму. Ну, в мене більше як сміх, це нічого не викликає, та? Або недавно гортаю, за 3 місяці ви вже зможете працевлаштуватися і говорити вільно. Я собі так думаю, ну для кого ці реклами пишуться? А люди йдуть і платять дешеві гроші, відповідно, не маючи результату, розчаровуються, бо кажуть, та ми щось вчили, нічого не вивчили, нічого не зробили, та? І ніякого результату немає, тому що мало вчили і не так вчили. І ще є дуже-дуже багато міфів, які можна один за другим розбивати. Так? І я би вам зараз хотіла просто найпопулярніший крючок назвати, де через рекламку ловлять таких людей, які хочуть навчитися німецької мови. Так? Це говориться про швидкість і про дешевизну. Так? Там, де вам говорять нереальні речі, наприклад, що ви вивчите там курс за 7 тижнів і займаючись при цьому 2 рази там, чи індивідуально, чи ще щось, це неправда. Фізично ви це не зможете зробити. Так? І хтось ловиться на це, хтось розуміє. Чути мене, бо в мене пише, що мій інтернет нестабільний. Окей, добренько. І не буду дуже довго на цьому зациклюватися. Я відразу коротко розкажу, що ми пропонуємо, і які є лайфхаки, щоб ви вийшли на говоріння. Мені здається, що вам це зараз так само дуже-дуже всім важливо. Немає значення, чи ви будете працювати в нас, чи з нами, чи не будете, але це, в принципі, один із найважливіших моментів. Отже, дивіться. Перше, у нас є курси і для діток, і для підлітків, і для дорослих. Для діток у нас перші, другі класи. І тепер увага, що охоплює цей курс. Цей курс охоплює більше 1000 слів, які дітки мають знати ще до того, як вони підуть у школу. Тобто в садочку вони мали це все ще знати. Це вся програма початкової школи 1-2 класу, бо я 2 роки і 3 місяці працювала в школах початкових, і я знаю цю програму зсередини. Я бачила, я інтегрувала дітей і бачила, як їм важко. Тому що їх заставляли відразу робити домашні завдання, а вони поняття не мають, вони слів не знають, вони не знають, як ту задачку зрозуміти, якщо навіть елементарні, якби, ну, такі задачі, де рідною мовою дитина би зрозуміла, так? А без цих слів вона не обійдеться. Те саме математика, там є інші підходи, там інший запис. Іноді батьки пояснюють це на свій, якби, лад, і по-українськи у нас це інакше звучить, бо в мене дитина також була
на такому індивідуальному навчанні, так, на сімейному навчанні, і я порівнювала програми. Абсолютно не сходяться, так? Того ще й важче, тому що ми вчимо одне, вони вчать інші підходи, і це все треба зовсім по-іншому дитині подавати. ГСУ – це те, що я досліджую світ, це ми беремо в кінці, як взагалі відбувається вивчення, так? Для маленьких діток я записала під 200 відеоуроків. Ви собі уявляєте? Тобто це міні-уроки, де повністю все розкладено їм по поличках, де все пояснено, де все перекладено, до того є матеріал. Вони це опрацьовують, скидають у групку, вчитель їм перевіряє, коментує, каже, що треба виправити, що треба, багато завдань на говоріння, тобто там, де вони говорять, так? І в четвер і в п'ятницю ми тренуємо те, що вони навчилися за ці 3 дні так званого самостійного навчання зі зворотнім зв'язком від вчителя. Те саме і треті, четверті. Далі у нас підлітки. Для підлітків це А1 і А2, самі такі, найважливіший курс, я би сказала, тому що ми тут проганяємо 85% граматики, беремо 20 розмовних тем, і я, будучи в інтеграційних класах, які я готувала до B1, до DSD, це є такий DSD Prüfung, Deutsche Sprachdiplom, B1. Дітки, які прийшли, хтось знав алфавіт, хтось десь трошки вчив в Україні ще німецьку, хтось нульовий абсолютно, так? І всіх зібрали докупи, увага, від 5 до 10 класу, так? Тобто вікова категорія різна, і сказали за 6 місяців підготувати до B1. І я німцям кажу: а ви усвідомлюєте, що ви вимагаєте, ну, від дітей? Ясно, що половина дітей працювали, бо вони в школах, там, наприклад, в Україні були сильними. Вони працювали зі мною на уроках 5 годин і ще вдома писали твори, ще вдома говорити вчилися. Я їм давала такі фраген-каталоги величезні. Вони записували голосові. І вони здали, але це половина групи. І такі рекорди, це рекорди, бо більшість не здало, так? Ви розумієте, що це фізично нереально нікому. А далі вже йде B1 так само із підготовкою до іспиту. Тому що, дивіться, в А1 величезний обсяг матеріалу береться, і береться десь 80% всієї граматики німецької. Так? І для прикладу, якщо у вас є там підліток, який блудить, не знає, ще не вміє говорити, то цей курсик буде для нього суперовий, так? І ще про школу, я забула про початкові класи. Наприклад, у нас є, наприклад, є такі дітки, які вже в третьому або в четвертому, але батьки кажуть, ми би їх дали на перший і другий, тому що вони нічого не знають або знають дуже погано, орієнтуються, але як вони будуть робити домашні? І тут дуже класно, тому що ми ще і надаємо домашні завдання. Тому або у вас, або якщо у ваших знайомих є ситуація, де діти потребують репетитора, в плані покажіть мені, скажіть, як це зробити це завдання, то такий зворотній зв'язочок у нас можливий, також в курсі. Ось, і переходимо до дорослих, бо мені здається, що тут більше доросла категорія людей зібралася, і всі хочуть дізнатися більшість про курси все-таки для дорослих. А1, А2 і Б1, як я вже говорила, базові рівні. Дивіться, тут ми на уроках, перш за все, як ми працюємо, ви отримуєте від мене відео, де я вам повністю цілий тиждень розкладаю по поличках. Тобто, що ви маєте з лексики знати, що ви маєте з граматики знати, матеріали для засвоєння, перше, друге, третє, четверте, в чек-листах до кожного дня. І ви таким чином домашні завдання ви слухаєте уважно, все виконуєте, там багато усних, багато письмових, ви виконуєте і скидаєте в закритий чат. Де у вас є зворотній зв'язок вчителя, який вам постійно говорить: отут, будь ласочка, виправ, оце неправильно ти сказала, оце інтонаційно повтори, будь ласка. І у вас ось такий зв'язок, оцих 3 рівні, вони саме відбуваються так. А в п'ятницю у нас є день, де ви, ну, а-ля маєте вихідний, тобто фактично мушу відключити. Фактично, завдань ви не маєте, у вас ще завдання все повторити і підготуватися до розмовного клубу. І розмовний клуб – це якраз
по суті, екзамен, тому що ви більшості говорите кожен день. На говоріння багато завдань, на повторення в голос, на написання особистого щоденника німецькою мовою, вам перевіряють, немає значення, на якому ви рівні, так? Ви все одно його ведете кілька речень у день, і коли ви їх будете знати, як правильно сказати, ви їх проговорюєте, багато разів собі йдете по дорозі, навіть можете звукове собі записати. Правильно, потім прослуховуєте, я повторюю, прослухав, я повторюю, так, голос. І ви таким чином, як сніжний ком, у вас буде вже так багато знань, що ви ще до перфекту не дійшли, ви вже знаєте, як це сказати, так? Є такі моменти, і вони є досить класними такими методами вивчення якраз розмовної мови. Плюс вам завжди тема подається з точки зору діалогів, тобто там, де у вас ситуації можуть виникати всюди в житті. Звісно, є імунологічне мовлення, але на нього акцент є значно менший, так, як в цьому. Далі, що стосується граматики, ви граматику можете робити по посібниках, і я рекомендую завжди зробити кілька вправ, щоб побачити, наскільки я зрозумів. Але основним пунктом, яким я завжди прошу всіх робити, писати власні речення з цією граматикою. Тобто, прослухавши всі мої уроки, у вас так багато прикладів, ви можете написати власні речення, де вам вчитель теж прокоментує, тому що тут якраз буде, по-перше, класніше засвоєння граматики, бо ви напишете свої речення, речення, які властиві вам, і вам їх треба знати, так? Вони, по-перше, вам легше відкладуться в пам'ять, і вам не прийдеться зазубрювати цю граматику. Отак воно працює через емпіричний такий підхід. Далі, що я хочу сказати, B2 і C1 рівні. Вони є академічними. І ті люди, які до мене приходять і кажуть, я хочу на B2, так? Я кажу, давайте ми з вами поспілкуємося. Ми спілкуємося, і вже на першому питанні, коли я питаюся, erzähl bitte über deinen gestrigen Tag, і людина не говорить перфектом, а говорить презенсом, що й не відмінює. Я кажу, вибачте, я мушу вам відмовити, тому що ви не готові до цього рівня, так? Або, наприклад, коли я там питаюся, а про що ви мрієте, які ваші плани на майбутнє, а людина хоче на B2, допустимо, так? І каже, я не знаю, що то, що я тут можу сказати, так? І А це скільки здається, це скільки? відключаю звук, дехто забувається і включає. Так, зараз у вас буде нагода задати запитання. І B2 C1, я хочу тільки сказати коротко, як він відбувається. Я йду тоді у ролі ментора. Ну, хочете називайте це як шпрах-коуч, це те саме, так? Тобто, ви отримуєте від мене знову ж таки величезний обсяг матеріалів, які ми з вами мусимо опрацювати, бо я знаю, що вони вам знадобляться не тільки на екзамені, але і в житті. Тому що на B2 рівні чи на C1 рівні треба вміти мінімум 100 тем з точки зору критичного мислення, вміти говорити про контраргументи, вміти робити фергляйші порівняння між Україною і Німеччиною, вміти провести це через свій досвід або через досвід вашого друга, чи родича, чи колеги. І якщо ви цього не знаєте, не вмієте, то, звісно, що екзамен, та не те, що екзамен, ви далі не підете, так? Тому так важливо йти правильно і по ступеньках уверх. Тому що дехто хоче перестрибнути, потім йому там заважко, він реально нічого там з того не візьме, бо йому буде важко. Він кожен раз буде стопоритися на початкових тих темах, на базових, і далі він буде знову починати спочатку. Так? Тому, звісно, кожному вибирати, але ось таке, це з практики, це з досвіду я говорю. А тепер у кожного із вас є можливість поставити мені запитання. Вас небагато, тому давайте, в кого є якісь запитання, я навіть можете підняти ручку, я вас включу або включаєте самі мікрофон, і можете навіть усно мені задати запитання. Я єдине прошу, щоб не всі одночасно, якщо є запитання. Так, якщо є якісь запитання стосовно якихось курсів або стосовно якихось моментів, які вас цікавлять.
по курсах, чи як воно все працює і так далі. Бо дехто, напевно, для декого це зрозумілий шлях, тобто він розуміє, окей, я маю матеріал, я маю повністю пояснення, я маю зворотній зв'язок, мене виправляють щодня. Тобто я не сам, я говорю, в мене на телефоні купа, будемо говорити, голосових повідомлень, де мене постійно вчитель каже, ти не так вимовила, давай ще раз. Так, і ну, тобто, по суті, у вас таке враження, що ви постійно вчитеся, так? Ну, як мінімум 4 дня в тиждень, так точно. І в суботу ще й виходите на говоріння, де ви вже реально побачите свій прогрес. А прогрес завжди є, тому що коли ми тренуємося, по-перше, у нас дуже багато голосових, тренуємося в парах, пишемо свої. Речення з граматики, де краще засвоюється граматика. Тобто це не тільки шаблонні, де є суто лозунги, і все, і до побачення, та з вами ніхто не працює. Потім пишемо свій індивідуальний щоденник німецькою мовою, де вчимося кожен день говорити теж про свій будний день, про свої якісь події свого дня. Багато хто навіть питає, коли от в мене завтра там термін в джоб-центрі, там мені треба буде оце знати. Так, правильно я написала, так можна про себе розказати, чи так можна ось таке запитати? І з радістю людям відповідаємо, вони вже готові, приходять з тим, що вони знають, як це сказати. Ясно, що воно завжди йде через затреновання, і ясно, що воно завжди йде через повторення. Так, скиньте, будь ласка, посилання. О, майн Гот. Добренько, давайте. Якщо у вас є питання, залишилися запитання, можливо, десь чомусь я не довідкрила щось, з радістю відповім. У мене є одне запитання. А... Добрий день, мене звати Надя, добрий вечір. Ви сказали, що буде розмовний клуб в суботу. От, наприклад, якщо збереться група, люди, ну, наприклад, якщо реально всім в суботу не буде виходити, будуть якось слухати День. якусь нашу думку. Звісно. Наприклад, принаймні там хоча б у п'ятницю вечором. Може, якщо дійсно всі скажуть, що в суботу, ну якась там, я не знаю, яка треба, де година, ну не підходять люди, і більшості там Так, так. вісім чоловік скажуть, п'ять не підходить. Можна на Прийдете, п'ятницю буде перенести будуть. постійно. Я вам скажу, я за п'ятницю, не за суботу. Тому що є багато людей, які в п'ятницю працюють і кажуть, ми хочемо вже в п'ятницю відпочити, давайте в суботу. Але можна і робити в п'ятницю, якщо в групі люди проголосують, що окей, нам в п'ятницю краще о 7-й, аніж в суботу о 7-й. Без питань. Я тільки. Ясно, добре, дякую. Добрий день, мене звати Тетяна, я з Кременчука, з України, зараз переживаю в Німеччині. Підкажіть, будь ласка, як ви визначаєте рівень, от на який йти? Це якийсь екзамен, Ні, мовна перший. часть? Це всім пояснюю, і зараз дуже добре, що ви мені задали таке запитання. Значить, дивіться, в нашому телеграм-каналі я виставила програми до кожного курсу. Можна зробити це двома шляхами. Я завжди це говорю, і тут є серед вас такі, яким я вже це завдання задавала, і є такі, які вже це робили. Отже, дивіться, перший варіант. Ви читаєте там все ж українською, я, так як я говорила, три базові рівні двома мовами. Так? Тобто ви дивитеся А1 рівень. 16 лексичних тем, ну і близько 20 граматичних. І ви так робите. Відкрили першу тему. Мені треба в цій темі, бо я ж бачу, що там треба навчитися говорити, там все розписано детально, сказати німецькою мовою все, що в цій темі. Можу я це зробити? Давайте я записую голосове. І вони мені пишуть голосові. Розумієте? Наприклад, я кажу: от давайте перший А1 рівень, бо людина сумнівається, каже: мені здається, що я А2, але я не впевнена. Може, спробувати з А1? Я кажу: ну давайте. І людина записує до шостого, там, наприклад, А1, так? Але я кажу: без всяких підглядань, без Google перекладачів, просто будьте самі чесні з собою. Ви ж чите мову для себе, не для мене, правда ж? І не для зірочки, і для галочки комусь. І людина записує голосове і сама розуміє, що вона далі не може. Тобто вона десь до п'ятого, шостого дійшла, а далі каже:
У мене взагалі тут є 5 тем, які я ніде і ніколи не проходила. Або, наприклад, цю граматику я взагалі не вчила. То для людини це зразу автоматично означає, що їй треба на цей рівень. Але якщо людина з легкістю, в мене був, до речі, Борис, він здається тут. Гало, Борис, з айфона. Який хотів, він може зараз підтвердити. Я думаю, що це той Борис. Так, який хотів ти на Б1, але я після розмови з ним сказала, нема що робити на Б1. Гало, гало, бачиш, так, на Б2. Він каже, я потягну, потягнеш, бо то зразу чути, як людина говорить, як вона виражається, як вона будує речення. Так? Але я завжди допомагаю людям визначитись там, де вони самі не можуть визначитися. Тобто я з ними виходжу і, ну, і спілкуюся. Так? Мені небагато, мені хвилин 10-15, і я вже вам кажу, куди вам треба. Так? Ви можете і не паритися, і не зап... Тобто це був другий варіант. Я мала сказати, що перший варіант, коли ви голосові записуєте, і я оцінюю це. А другий варіант, коли ви реально зі мною спілкуєтеся. І той варіант можливий. Просто простіше і той, що я вам сказала перший, так? Часто ви самі розумієте, що окей, все. Треба цей мені рівень. Бо я половини не знаю, ну то куди мені далі йти на А2? Розумієте? Відповіла на ваше запитання? Так, дякую. Так, і справді, якщо людина бачить, що їй не важко, і вона йде далі, ну, тобто зробила А1, зробила А2, бо це ж, розумієте, 48 лексичних тем, які нам треба на будь-який день, ну, на повсякдення. Це, куди би ви не подивились, це все сфера послуг, так? І якщо ви не будете знати тут типових якихось діалогів, бо, дивіться, яка проблема навіть у вчителів? Ми вчимося в університеті більше монологічному мовленню. Запитайте будь-якого учня, він вам тему розказує на 25 речень. Приходиться говорити, він ні одного питання не може поставити. Я вже мовчу, ну, ще коли його питають, де відповідь я найн, то ще окей. А якщо його питають з питальним словом, то в дитини ступор. І він вивчив тему, він так її прекрасно розказував, але він не розуміє питання. І це якраз і є проблемою. Бо ми вчимо, ми не вміємо потім це все застосувати в нашому житті. А тут якраз я підібрала такий підхід, щоб ви вчилися через практику і через доцільність цієї теми у вашому житті. Розумієте? І для того, щоб ось це все вибудувати, я вам скажу по правді, я не знаю, скільки годин я потратила, бо почала я записувати цей курс ще минулого року, я маю на увазі А1, А2 і Б1, а закінчила лише минулого тижня. Щоб ви розуміли, це величезний обсяг роботи, де продумано, чітко структуровано все. Тому що я за таким планом займалася з багатьма учнями, але це було індивідуально, і воно в мене не було зібрано так докупки. Так, я знала, де це, звідки взяти, і швиденько давала. Але щоб зібрати це в курс і дати людям, і зробити це доступним, тобто мається на увазі і по ціні, в тому числі, тому що давайте будемо думати так, якщо ви будете займатися з хорошим репетитором, то у вас заняття тільки в Німеччині буде від 25 євро коштувати за один. А що ви зробите за один урок? А тут ви проходите реально величезний обсяг інформації, у вас дуже багато практики, і ви виходите на говоріння як ціль, що в принципі найбільше ціниться, так? І це все за 25 євро в тиждень. Тобто оплачується, все йде безкоштовно. Мої матеріали, вся моя праця йде безкоштовно практично. Оплачується тільки праця вчителя. І якийсь маленький відсоток йде мені тільки як бонус за те, що я це все створила і вам дала. Розумієте? Ось так все працює. Ще є запитання? Буду рада відповісти. У мене ще є запитання. А курс буде ось 24-го, так, що це там зараз, понеділок. Цього місяця. Так, звісно. А пізніше, в листопаді буде курс? Бо зараз незручно, тому що планується поїздка в Україну, там їхати 2 дні, там світла часто немає. Чи буде пізніше курс? В таких умовах зараз, як і ви, тут теж світла немає, я знаю, про що ви говорите. Ви можете... Звісно, будуть курси, але вони будуть пізніше, я думаю, що десь через 4 аж місяці. Так? Ну, якщо би був такий сильний запит, то, можливо, і може і швидше. Але, якщо чесно, я
працюю з вчителями перевіреними, з тими вчителями, які зараз працюють у Німеччині, у німецьких школах. І це мої колеги, яких я точно знаю. Так? Одна із них на інтеграційних, одна працює в школі, інша перекладачем працює і має диплом вчителя і працювала у мене в Івано-Франківську до війни. 2 роки. Так? Тобто це люди перевірені. І розумієте, для мене дуже важливо, з ким я працюю в команді. Набрати кого-небудь, щоб вони як-небудь це робили, я не хочу. Тому, знаєте, це від того, від ресурсу вчителя залежить. Тобто, якщо будуть такі педагоги сильні, то я можу під них набирати. Тобто, програма вся моя, матеріали повністю всі мої. Завдання вчителя – знати супермову і могти побачити помилки і направити учня, сказати, де помилка, виправити його, так? І сказати йому, от дивіться, передивіться, будь ласка, ще ось це відео, у вас тут типові помилки весь час. Або, наприклад, там просто прокоментувати і пояснити, так? Графік занять, секундочку, тут було зараз я прочитаю. Тому для мене це важливо, ось цей фактор вчителя, щоб був той, який мені потрібен в команді. Так? Графік занять чіткий чи плаваючі заняття відбуватиметься зранку чи вечором? Так, не знаю, як вас звати, але скажу так. Дивіться, ви, напевно, на початку не були, тому ставите це запитання. Понеділок, вівторок, середа, четвер, ви працюєте в своєму звичному режимі, ви працюєте протягом дня. Хочете, встаєте до світа зранку, попрацювали годину, потім в обід попрацювали півгодини, протягом дня повторюєте, знову записали вечором. Це ваша справа, як ви будете здавати і працювати. Тобто у вас є чек-лист на день, і ви маєте його пропрацювати. А щодо мовного оцього заняття, та, тобто розмовного, то тут вже група з вчителем визначається з днем і з часом. Має підходити всім. В більшості, я вже просто беру з досвіду, ті люди, які працюють, то завжди говорили, давайте будемо робити по суботах під вечір. Так? Але якщо тій групі підійде п'ятниця, вчитель ще більше буде за, аніж за суботу в такому випадку, тому що вихідні всі як вихідні. Чи готуєте до здачі С1? Так, так. Я не знаю, чи ви бачили, я от сьогодні навіть буквально поширила відео Ігора. До речі, він буде вести під моїм кураторством підлітків. І він знає всі лайфхаки, як здати екзамен С1. Ну, тобто він, щоб ви розуміли, А1, А2 буде робити такий інтенсив з підлітками. І в нього дуже багато креативних ідей. Я просто вражена, і він зараз вже подав документи, і йде мова про зарахування його вже у вуз. Він сам лікар за професією, але він так закохався в мову, коли ми вчили, що він каже, Олена Івановна, я міняю свою професію, я йду на вчителя німецької мови. Тим більше, що він це один вже здав, і зараз готується до С2. Розумієте? Тобто, ось таке, кажуть, шляхи господні незвідані. Іноді буває таке. Так, готую. Готую і, власне, рівні B2 і С1 веду я. Поки що веду тільки я. У мене є ідея, у мене є дуже багато колег-німців носіїв мови. І я буду впроваджувати це в майбутньому. Я би дуже хотіла, щоб я вас, наприклад, вела в B2 і в С1 в фідбеках, в зворотах, наприклад, там, де треба вас вчити понеділок, вівторок, середа, четвер, де ви виконуєте масу цих завдань, де ви мені дуже багато говорите, дуже багато пишете своїх думок. Я це все виправляю, я з вами, я вас вчу. А на розмовному клубі ви не зі мною. Ви з носієм мови, тому що B2 – це один, і він вже тоді так само оцінює, він бачить, це вчителі, бо в мене найбільше колег – це вчительське коло, ну, я сама була вчителем, так що тут не дивно, звідки в мене найбільше знайомих. У мене є дуже багато, я вже навіть ними на цю тему говорила, і вони сказали, ну, якщо буде такий запит, окей. Так що я думаю, що це буде найкращим, знаєте, таким і для вас лакмусовим папірцем, що ви навчилися і як ви навчилися.
Завжди можна навчитися тільки через повторення, через практику і через кількість повторень. Тобто, в когось це хтось, наприклад, щоб вивести якийсь там діалог або там якісь репліки, та, які треба для життя знати в цій ситуації. Він вже знає, як правильно це сказати, без проблем. Та комусь потрібно. Не знаю, разів 5 проговорити в голос, а комусь треба 10 або 15. Так, ми всі різні. Я так розумію, що якщо людина працює повний робочий день, то важко буде в такому темпі. Ні, якщо ви налаштовані працювати і у вас буде 1,5 години до 2 в день на німецьку, то абсолютно ні. Ви можете прийти з роботи. І працювати, і здавати завдання. Просто у вас єдине, що чого я завжди п'ятницю робила такою чуть-чуть так, якби і буферною, та розрядки. Тому що хто працює на повний робочий день, у нас були такі, які працювали на повний робочий день. Вони приходили додому, ну там година шоста, і в сьомій вони сідали за уроки. Та? І вони деколи домашку скидали аж в 11-й вечора. Тобто, хочете, хоч у півночі скидайте, будь ласка, та? Без проблем. Але ви розумієте, що вчитель вам опівночі перевіряти не буде. Бо це зрозуміло, що є певний якийсь ресурс, та, людський. Там до 7-ї вечора без проблем, навіть ще дехто в 8-й спокійно перевіряє. А все решта буде перевірятися вже завтра зранку, розумієте? І тому, ну, якби все окей, воно все одно перевіриться, просто у вас буде чуть-чуть всунуто, так? Тобто ви можете ще в четвер вечором кинути, вам в п'ятницю це прокоментують, це не проблема. Тому можна вчити. Це все залежить від вас, чи ви хочете. Тому що я, чесно вам скажу, 50 десь приблизно відсоткам відмовляю і взагалі кажу, вам не треба на цей курс. Тому що ви не готові вчитися. До мене приходять запитом, навчіть мене мови, але я можу тільки 2 рази в тиждень, а дехто взагалі каже 1 раз в тиждень і не більше години. Я кажу, ну це не до нас. Я можу вам продати курс, але вам толку з нього не буде. Ви ж нічого не засвоїте. Мені сьогодні написали під в Ютубі під уроком Плюскомперфект коментар. Щиро дякую за ваші оці викладення. Все дуже змістовно, все дуже чітко, зрозуміло, але замало практики. І розумієте, мені це так смішно, тому що коли вчитель дає пояснення, він дає ще до цього матеріали. Я ж не можу з вами і теорію, і практику відразу зробити, так? Я з вами все розкладаю по поличках і спеціально даю вам матеріали, щоб ви затреновували все це. Розумієте? Ось як воно все побудовано. Є ще запитання? Так, якщо у нас немає більше запитань, бачите, ми навіть. Вітаю, пані Галину. А, є. Окей, доброго дня, доброго вечора. Доброго вечора. Я сьогодні писала вам в Інстаграм, я націлена на курс B2. І мене, ну, як майбутнього студента, виникає дуже багато питань щодо цього курсу. Добре, кажіть. По-перше, мене цікавить сама тривалість курсу. 20 Ви казали, що 10 тижнів і 10 тижнів, так? 20 тижнів, але вони розбиваються на дві частинки. 10 тижнів – це є проходження курсу, який пропонується в будь-якій мовній школі. Зазвичай береться або Erkundungen, або Aspekte Neubezwei. Ну, бо вас Bezwei цікавить, так? Ми беремо аспекти B2, вона мені більше заходить, ця книжка, мені в Еркундунгах вона якась засуха, а там більше направлена на говоріння, а я якраз хочу, щоб люди всі виходили на говоріння, тому що це є основний Саме показник. так. Розумієте, коли ви йдете на роботу, то вам не будуть казати, покажи свій сертифікат. Ви знаєте, як мене взяли на роботу? Я приїхала в Німеччину, я не мала ні одного документа перекладеного, бо я ж не знала, що війна, і мені треба буде щось там перекладати. Та я приїхала всіма українськими дипломами, я пройшла співбесіду, мала свій сертифікат Goethe, але я його навіть не взяла, тому що він був у мене в Україні, мені чоловік фотку надіслав, розумієте? Показала їм фотку. Вони сказали, нам достатньо, ну, типу, ви можете йти працювати, та, спокійно. Розумієте? Ну, тобто, це про те, що якщо ви хочете працювати, особливо в сфері з клієнтами,
То у вас мова має бути С1, не інакше. Інакше ви Вірю. будете. Ми до того йдемо. Так. Тепер друге питання. А, друга частинка, дивіться. Дивіться, чого друга частинка підготовка до екзамену? Я вам скажу по правді, скільки я вже підготувала учнів до екзамену, і я бачу, що, наприклад, є теми, наприклад, той самий КІ, künstliche Intelligenz, чи там про якісь там штучні запліднення, як ви до цього відноситеся, релігія, там такі питання є на екзамені, там таке аудіювання, там такі читання, що я прозріваю, думаю, так, ні, одна книжка не подає цієї теми, а на екзамені вона запитується, розумієте? Тому в другій частині ми мусимо добрати ті теми, щоб у вас не було потім ступору, коли вас запитають, чи на усному, чи на письмі вам треба буде це зробити. Ви маєте спокійно вміти це і написати, і сказати, і поговорити, і навести аргументи, і за, і проти. Бо вас іноді ставлять таку ситуацію B2 і C1. Вам кажуть, захищай цю позицію, ви в природі проти неї. І вам так важко знайти аргументи, які будуть говорити за, та? А ви маєте їх знати. Вам треба мінімум два завжди назвати за і мінімум два проти, щоб вийти з цього переможцем, розумієте? А цього треба вчитися, це практика. Оце критичне мислення тут ще формується з малесенького віку. Вже в початковій школі вони розглядають на темі сім'я, переваги, недоліки різних типів сімей. Ви, напевно, знаєте таке, фамілії і так далі. І я просто прозріваю, і вони. Ой, секундочку, бо я випадково нажала не туди. Настя, включіться. Включіться, бо там хтось інший ще включався до нас. У мене трохи поганий інтернет, надіюся, ви мене бачите. Так, я бачу і чую. Кажіть наступне запитання. Я налаштована вчитись. Я вже 2 з гаком роки, Зайцва Яре, вони їх Deutschland. Мушу вчити, бо хочу здобути тут Ausbildung або зробити Anerkennung на свій диплом. Я фінансист за спеціальністю, бухгалтунг. Найбільше мені пасує, що я беру, звичайно, але Ну так, без відповідного знання мови це поки що ну так, це неможливо. не можна. Тому так, я Ви справді можете готова робити вчити. анекдот. Я дуже розумію, про що ви говорите. Насправді складно шукати роботу в Німеччині, коли ти, Знаєш ну, мову. скажімо так, твої рівень знання B1. Це наскільки мало, чесно. Я останні кілька місяців працюю з баварцями. Це взагалі. Ну, я Все інколи я чую, а насправді B1, я кан. та залежно, які ви собі уявляєте B1, бо в моєму розумінні B1 це людина, яка на 48 тем спілкується, яка знає 85% всієї граматики німецької мови, розумієте? А коли людина з B1, ну, має тільки папірець, а насправді не говорить, для мене це не B1. Я з таким B1 зразу кажу, давайте на А1 до нас. Ну, бо, ну як, якщо ви не Вірю. можете розказати про себе елементарні речі, це не окей. І я того і кажу, дивіться, завжди вчіть тему з орієнтацією на себе, на своє життя, на свій досвід. Вам треба це для життя, для чогось ви її вчите, так? А не просто для того, Сто щоб процентів. галочку поставили і забули, і пішли далі. Тема завжди має бути в мене багато хто питає, як запам'ятати слова. Слова вчаться тільки в контексті. І для чого ми, власне, пишемо щоденники німецькою мовою, як ви думаєте? Бо ви пишете про себе. І так, як ви хочете про себе розказати, не розкаже ні одна людина. Тому що я розкажу так. Там Тетяна, Олександра чи Настя розкажуть по-іншому, бо це їхнє життя. І то, що я вам зараз дам свій шаблон, це супер, але ви за цим шаблоном будуєте своє і трошечки змінюєте. І ви потім легко це розказуєте, бо ви розумієте, що ви розказуєте. Так? І легко вчиться тоді. Ну, принаймні, ви не зазубрюєте щось таке, що ви не розумієте, звідки воно береться. На рахунок шпрех-клубу. Ви сказали, що ми матимемо змогу говорити з носіями мови. Так, я хочу. Так. У мене навіть сьогодні була розмова з моїм колегою, з яким він, до речі, австрієць, Сімон Таубіц. Може, він мене побачить тут, як буде дивитися в записі, бо я це зберігаю.
І він не проти, він каже: окей, ну, типу, я за. Він веде один із інтеграційних класів, і він взяв мій клас також. Ось, і ми сьогодні з ним переписувалися на цю тему також. Він каже: я не проти, але тут ви самі розумієте, що вчителі в Німеччині заробляють. Скільки теж ніхто не буде, якщо у них там. Ну, я вам скажу по правді, я зі старту мала нараховано за урок 45 євро. На руки я брала 30 з копійками, 32 чи от так десь. Ну, то скажіть мені, будь ласка, для такого рівня вчителя. Ну, ви розумієте, що все має свою ціну. Звісно, я хочу дати цю можливість, я буду пробувати це робити, так? Принаймні, хоча б там через раз, щоб він це робив. Бо це дуже класно, коли тобі, ну, по-перше, дивіться, якщо так грубо взяти, то в нас із першого рік, першого тижня на розмовному клубі ми ні одного слова українською не говоримо. Ні однісінького. Ви можете зайти в YouTube, отам хто мене через Telegram знайшов, там є прикріплені повідомлення на YouTube. І там є кілька, здається, перших три чи чотири розмовних клуби, які мені дозволили учасники клубу виставити. Далі я вже не виставляла, тому що вони соромляться, вони комплексують. Вони кажуть, ми не можемо говорити, бо ми знаємо, що на нас будуть зараз мої родичі дивитися, вони вже за вами слідкують. Вже, будь ласка, не викладайте. Я кажу, ну окей, добре, тоді для реклами вистачить. Просто, щоб було видно, що півтора години люди говорять і говорять німецькою. Ну, але, звісно, по темі, яка вивчається. Ми ж ясно, що ми не можемо говорити по темі в магазині, а вчили тему там сім'я, розумієте? Тобто це зрозумілі речі. Собою. Це я хотіла почути. Для мене дуже важливо, щоб мене хтось виправляв. Насправді, я по собі відчула, наскільки я виросла за цей час, але я завжди комплексую, коли я говорю щось не так. Моя проблема. Я ну, завжди закликаю і вчителів колег, так, тому що кожен має свою якби точку зору в цьому, і хтось, можливо, і правий, так, по-своєму. Так. Хтось до нас вривається, тільки не знаю хто. Мусимо їх попросити так, бути тихенько. Виправляти, так? Просто учень не має через це комплексувати. Він говорить спокійно, але ми це робимо м'яко, так? Він бачить нашу навіть міміку, що ми вже зупиняємо, виправляємо його, кажемо, що неправильно, він далі йде. І ці всі клуби зберігаються в записі, тільки учасники групи мають доступ до них. Тобто вони собі їх передивляються, дивляться, що ми виправляли, як має бути правильно. І самі вчаться, навіть ті, хто пропускає розмовний клуб, я завжди кажу, не страшно, що ви пропустили. Якщо ви не були на розмовному клубі, то завжди у вас є шанс, ви дивитеся розмовний клуб, ставите на стоп, вам поставили запитання, ви записуєте це на голосове і в чатик, і вам вчитель прокоментує, то не проблема. Розумієте, тобто фактично ви не є на розмовному клубі, але ви це можете наздогнати, це не є проблемою. Тобто, ну, я зацікавлена, щоб учні максимально отримали результат в цьому курсі, і це реально. Я знаю, що це працює, і якщо в мене є такі кейси, що люди за 2 роки з алфавіту зі мною, були в них моменти, що вони казали, що я лишаю, це нереально, особливо десь, коли вже почалися там вже А2, Б1, все, я це не потягну, це вже все, це ульот. Я кажу, ні, давай ще протреновую оце, тобі ж просто замало ти повторював. І він повторює і каже, о, в мене вдалося. Я кажу, ну, бачиш, а людина зараз професію хоче міняти, яка на початку казала, я це не потягну. Так що все можливо, тільки через працю. Головне бажання. 100%. Не лінуватися працювати. Добренько, є ще запитання? Я думаю, що з Настею ми вже поговорили на рахунок цього. Так, якщо немає, то ми з вами завершуємо наш маленький вебінарчик, який тривав рівно годинку. Рада буду бачити вас всіх на курсах. Так, і готова допомогти. Єдине, що від вас має бути
праця, так? Яка вартість? Окей, скажемо ще на кінець вартість. Отже, дивіться, є базова ціна курсів. Вона була вирахована з того, що оплачується праця вчителя, оплачуються податки і так далі, так? Тобто є якась і доля реклами, бо ну, від цього ми ніде не дінемося, як є. Так? І праця моя і так далі. Тобто базовий курс, там, де є 16 тижнів навчання, він коштує 600 євро, а сьогодні його можна ще купити по 400 євро. То, дехто мене просить, будь ласка, можна завтра оплатити? Можна, можна. Якщо ще до початку курсу, я окей, я погоджуюся, так? Далі, якщо курси, які тривали 20 тижнів, а це є курси для підлітків, оцей інтенсив А1, А2, далі це курси для Б2 чи С1, які по 20 тижнів, так, то вони, звісно, 20 тижнів, відповідно, вартість їхня 750 євро, але зараз їх можна взяти за 500 євро. Там такі суттєві знижки, це не якихось 5% чи там 2%, та? Ви самі можете порахувати. І для всіх, хто мені сьогодні напише, навіть якщо вони можуть тільки завтра оплатити, не проблема. Можете оплатити завтра. Цю вартість може бути закріплена, але мене треба повідомити про це. Добренько, я постараюся зберегти ефірчик, його поширю, і тоді, я думаю, для людей буде трошечки більше інформації, тому що я це все всім проговорюю весь час і те, одне і те саме, так? Тепер вже буде все в записі, так? Окей, вам Можна гарного ще вечора. одне запитання? О, звісно, можна, так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а якщо в мене є вже сертифікат B1, але я розумію, що в мене нема B1, ви мені радите на A2 спочатку йти, так? Чи на Дивіться, B1? я вам рекомендую пройти програмку. Я завжди так говорю. Давайте запишіть голосові мені, і ви зразу будете бачити. Та по кожній темі ви ж бачите українською мовою, як звучить питання, як тема звучить, яка там граматика, наприклад. Якщо вас питають про ваш робочий день і пише перфект, минулий час, то значить, ви маєте розказати цю ну про себе в минулому часі, про свій робочий день. Так, якщо ви це можете, то для чого вам вертатися там на А1 рівень, так, чи там на А2? Пасочка, але якщо ви бачите, що ви не говорите там, наприклад, сказали два речення і все. І далі, якщо б прийшлося говорити з німцем і ставити йому питання по цій темі, то ви би теж нічого не сказали. Ну, то тоді, звісно, на Я рахунок. говорю погано, я це розумію. Тому і кажу, що B1 в мене нема. Ну, а A1 я не хотіла проходити ще раз. Це Ну, алфавіт звісно. навічно. Я знаю, що ніхто не хоче. Я вам скажу по правді, ми реально ну, не хочемо йти в те, що з чого ми починали, та з третього у перший клас, будемо так говорити. Іноді життя заставляє. Знаєте, але якщо у вас 2-3 темки, то не страшно. Тому що, дивіться, є така опція, і я це вже говорила теж багатьом. Давайте я проговорю її зараз так само. Наприклад, от людина бачить, і вона мені заявляє: дивіться, ми ці 3 теми, я вже на Б1 каже, але ми ці 3 теми в А1 взагалі не розбирали. Я їх не знаю. Я навіть не знаю, що там говорити. Так? То я кажу: дивіться. За такою ж самою бонусною ціною, ви вже вмієте рахувати, 25 євро коштує тиждень, весь пакет доступу до матеріалів, до мого відео, до пояснення, до зворотнього зв'язку з вчителем і так далі, коштує 25 євро. Ви можете собі подобирати ті пазлики, які у вас відсутні. На А1 можете добрати собі, на А2, але по порядку. Та, ви можете паралельно проходити, наприклад, курс Б1, але собі так само проходити і цей курс. І вчитель вам перевірить, прокоментує, виправить і без проблем. Але ви маєте розуміти, що на Б2 нема чого йти, якщо 75% не закрито Б1, бо буде страшенно важко. Бо це буде, знаєте, отак як стук-стук. Це Я буде ні, я розумію, я на важко. Б2, тому і не питала. Я питала, чи на А2 йти, чи на Б1 йти. Так, я вам, в принципі, відповіла на запитання. Попробуйте бо голосові записати. А якщо все одно будуть якісь сумніви, то я вам скажу краще, як в такому випадку. Добре, дякую. І тут ще питання, бачу, скільки людей у групі. Дивіться, я вам скажу, в середньому 10 людей.
14 – це є максимум, що ми можемо взяти в групу, я зразу говорю, це максимум. Тобто, якщо, наприклад, якщо би було вже в групі 14, то ми би сказали, вибачте, в нас вже немає місць. Але зазвичай це 8-10. Оце є, це не є великі, невеликі там групи, іноді навіть менші. Так? В нас фактично, я вам скажу, навіть зараз А1 є 10 людей, але працює половина групи так, як треба працювати. Так, як я це собі уявляю, так, як я вас мотивую робити, так, щоб ви бачили результати. Дехто працює, дехто недопрацьовує, так, і, ну, звісно, це є вибір кожного і життя кожного. Я б хотіла ще, в мене ще теж є одна порада, але дівчинка тільки що запитувала про сертифікат БАНС, і з моєго лічного ерфарунга на даний момент ми теж є, ми в прошлом году здали БАНС, но БАНСа нету вообще, там хорошо, если уверенный А1 был. И в итоге пошли на Б2. Вот мы сейчас его заканчиваем. Это не то, что сложно, это вообще там просто столько синонимов, столько лексики, столько правил, которые ты там не усвоил, а тут от тебя уже требуют. Да. Ну, это, я скажу, по украинцам, это большинство таких, ну, там, да. Просто там есть люди, которые прожили уже 5-8 лет, те, естественно, говорят, большой словарный запас. По украинцам основная масса сидят, никто ничего не понимает. То есть вот у нас сейчас будет 5 июля экзамен, основная масса не сдаст, это понятно. У нас я только знаю. Есть две девочки в группе украинки, которые приехали, как и мы. Одна очень хорошо знает английский, не знаю, может, это ей помогает. Она вообще лучше всех, времена, все она понимает. Остальные все просто... Я знаю, тому що я за останні 3 дні говорила, консультувалася, я консультувалася, проводила консультації, так, вони консультувалися в мене, більше як 100 людьми, які хотіли Б2, це один, і я їм відмовила, я сказала, я навіть не хочу вас брати, бо я не, для чого мені брати людей, як я бачу, що ви не підете, вам треба буде вчити А1, А2 зараз зі мною, і Просто Б1. Дівчина цікавилась, я не запам'ятала, вибачаюсь, переб'ю вас, не запам'ятала її ім'я, то краще, якщо вона сумнівається, хай краще йде на А1 і повторює все, тому що от у нас час витрачений, а якби, да, ми ж про щось можемо побалакати, звісно, словарний запас за цей час збільшився, звісно, ну, я нічого не можу сказати, щось вчили, щось пролетіло мимо, ну, якщо зараз відкрити мені книжку Б2 з самого початку, то я більшість слов я не узнаю і правил теж. Та-та, ну, ви самі знаєте Це відповідь на своє запитання. Та, це треба тренувати, це треба говорити дуже-дуже-дуже багато. Це те, що я на чому роблю завжди акцент. Наша основна ціль – це говоріння. Якщо ви будете говорити, ви і напишете. Ви і аудіювання зрозумієте, ви і читання зрозумієте. Але якщо ви не будете говорити, ви і не запам'ятаєте ці слова, і у вас це буде попустом. Галіна, скажіть, будь ласка, А1 і А2 – це окремі курси? Так, чи звичайно. Це один курс? Це все. І той по 16 тижнів, так? І по 400 євро на сьогодні, так? Так, так. Зрозуміло. Добре, якщо немає більше запитань, то якщо у вас буде, я зараз напишу в Телеграмі, хто ще захоче оплатити, наприклад, завтра, і може це зробити, просто єдине, що мені треба написати, я зможу оплатити завтра, будь ласка, такий-то курс, і все окей. Домовилися? Всякому разі бажаю всім гарного вечора. Ein schönen Abend wünsche ich euch allen und Wiederschauen. Gleichfalls. Danke. Gleichfalls. Tschüss. Tschüss.